суботи у Смілі відбувся концерт команди А в рамках благодійного туру «Дорога до перемоги» за участю українських зірок. Ніна Матвієнко, Артур Боссо, Анна Добриднєва та Сергій Мироненко радували смілян своїми піснями та енергійним драйвом. В рамках благодійного туру «Дорога до перемоги» завітали до вас із благодійним концертом на підтримку Збройних сил України, а саме нашої славетної 95-ї десантно-штурмової бригади. Це герої, які сьогодні боронять по всій лінії фронту, захищають нашу державу, відстоюють наші культурні, історичні моменти, відстоюють нашу незалежність. Я знаю, що в Смілі дуже багато волонтерів, які допомагають, знаю, що багато військових. Давайте поаплодуємо всім, хто підтримує наші Збройні Сили України. Сміла! Сьогодні разом ми робимо добру справу і збираємо кошти для 95-ї десантно-штурмової бригади, для наших хлопців, для наших захисників. Низький уклін вам! Ми вже передали їм 38 автівок і зараз збираємо на 39-й. І кожен ваш внесок буде наближати нашу перемогу. Концерт відбувся за сприяння начальника Черкаської обласної військової адміністрації Ігоря Табурця та міського голови Сергія Ананко. Організатором благодійного туру є благодійний фонд «Майбутнє України 2050» за підтримки Радіо П'ятниця. На кошти, виручені з концерту, буде придбано черговий транспортний засіб для ЗСУ. Команда – це артисти, які свідомо залишилися в Україні, щоб бути з українським народом у найскладніші часи. На початку повномасштабного вторгнення вони об'єдналися в творчу команду, щоб влаштовувати благодійні концерти на підтримку ВПО, медиків, діток, військових і всіх мирних жителів України. За час повномасштабного вторгнення команда А дала понад 100 благодійних концертів у 13 областях України. Зараз на війні, разом з хлопцями з нашими, разом з нашими синами, дочками, батьками. Я б хотіла сьогодні, щоб ви повірили в це, що там є Бог, там є і янголи. Бо є такі моменти, коли ми, коли молимось, то нашим синам легше. Наприкінці концерту слово взяла заступник міського голови Тетяна Карло. Користуючись нагодою, подякувала артистам і привітала смілян з Днем Матері. Дорогі сміляни, дорогі артисти, наші гості, я хочу сьогодні від міського голови, від всієї нашої громади низько вклонитися цим людям, які нам дали сьогодні двогодинний чудовий концерт. Це дорога, 2 години до перемоги, дорога позитиву, натхнення, успіху. Я хочу подякувати і побажати вам міцного здоров'я, не зупинятися на досягнутому. Користуючись нагодою, я низько кланяюсь всім смілянам, всім вам, тому що ви знайшли час сьогодні прийти і підтримати 95-ту. Я сьогодні по секрету хочу сказати, це другий сьогодні у нас уже захід. Сьогодні зранку на бульварі Бобринського була акція, і ми, сміляни, зібрали для 42-ї 192
3000 гривень і на аукціоні для 118-ї бригади 66 тисяч. Тому низький уклін, а ці квіти вам. Спасибі вам за те, що ви робите, за те, що ви є, і за те, що ви нас надихаєте. Спасибі вам. І, дорогі мами, користуючись нагодою напередодні Дня Матері, низький уклін вам за те, що ви є, і за те, що ваші діти, наші діти боронять Україну. Слава Україні! Завершили виступ артисти, заспівавши разом з залом гімн України, але дещо його змінивши. Вже воскресла Україна! Саме з цих слів розпочала народна артистка України Ніна Матвієнко, і її підтримав весь зал. Вже! Ooh.